Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. Четверо людей травмувалися в аварії на об'їзній поблизу Тернополя. Там зіткнулися вантажівка і бус. Ректор Тернопільського економічного вишу разом з дружиною в обласній лікарні під цілодобовою охороною. Їхній стан стабільно важкий. В одному із супермаркетів Тернополя волонтери всеукраїнської акції «Let's help бабуся» купували пенсіонерам продукти. Тернопільський рятувальник Святослав Зведенюк переміг в обласних змаганнях. Найсильніший пожежний рятувальник Тернопілля. Четверо людей травмувалися в аварії на перехресті сіл Біла і Чистилів поблизу Тернополя. Це пасажири та водій мікроавтобуса «Мерседес Віто», який зіткнувся із вантажівкою. На місці аварії була наша знімальна група. Ми знаходимося на перехресті між селами Біла та Чистилів. Саме тут близько 14-ї години сталася аварія. Зараз поліцейські встановлюють всі деталі ДТП, а також врегульовують рух. Троє пасажирів мікроавтобуса, яких ми зустріли на місці аварії, коментувати ситуацію на камеру відмовилися. За словами дільничного офіцера поліції Віталія Шегери, за попередніми даними, водій «Мерседеса» не надав перевагу в русі та зіткнувся з вантажівкою «Вольво». Отримали повідомлення, що на перехресті села Біла та села Чистилів Тернопільського району здійснено було ДТП. Приїхали на місце події, побачили, що зіткнулися вантажний автомобіль марки «Вольво» і спринтер, і бус-спринтер. Було викликано дві бригади швидкої допомоги. На даний момент перекрито рух, пропускаємо, встановлюємо обставини події, буває слідчі дії. Водій вантажівки прокоментував аварію так. Я їхав звідти, з львівської траси, по прямій сюди. Він рухався з села Білої в напрямок, ну, вон, не знаю, за ліс і почає. У нього знак «Стоп» мав бути. Я його побачив дуже пізно, я не міг спорозити. Ще трьох травмованих пасажирів швидка доправила до Тернопільської університетської лікарні, повідомив лікар цього закладу Сергій Гданський. Виклик був приблизно біля 3-ї години, було доставлено троє хворих. Один з них був госпіталізований в травматологічне відділення. Двоє хворих на даний час у стані близькому до задовільного, від госпіталізації відмовилися. У молодшого хворого забої м'яких тканин кістей, забій, множинні забої голови, правої надбрівної дуги. І в іншого хворого осаднення м'яких тканин правого плечового суглобу та осаднення м'яких тканин голови. Третій хворий госпіталізований в ортопедичне відділення. В нього є переломовивих лівого плечового суглобу з відривом великого грубка і рвана рана лівої кисті і рвана рана лівої надбрівної дуги. 24-річний водій мікроавтобуса з Чернівецької області зараз знаходиться у відділенні екстреної медичної допомоги лікарні швидкої допомоги. За словами заступника директора цього медзакладу Світлани Вус, в нього закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забійна рана голови, забій лівого плечового суглобу і передпліччя, забій правого колінного суглобу та непідтверджена закрита травма живота. Богдана Сарабун, Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Ректор Тернопільського економічного університету Андрій Кресуватий та його дружина перебувають в обласній університетській лікарні під цілодобовою охороною поліцейських. Їхній стан стабільно важкий, розповів завідувач ортопедо-травматологічного відділення цієї лікарні Сергій Гар'ян. За словами речника Нацполіції області Андрія Василика, осіб, причетних до вибуху, ще не знайшли. Нагадаю, вибух трапився вчора о 7:50 на вулиці Тернопільській, 35 у селі Петриків поблизу Тернополя. Це ортопедо-травматологічне відділення обласної університетської лікарні. Тут лікують Андрія Кресуватого. Його палату охороняють поліцейські. Це словами завідувача цього відділення Сергія Гар'яна, стан ректора стабільно важкий. Пацієнт поступив в приймальне відділення університетської лікарні з діагнозом вибухова травма, прооперований, комплексно надана допомога. На даний момент стан пацієнта важкий, але стабільний. На сьогоднішній день задоволені результатами лікування, стан стабільний, але важкий. Дружина знаходиться у офтальмологічному відділенні.
Журналістів до палати не пропускають. Спілкуватися з пресою родина та Андрій Красуватий не хочуть. За словами речника Нацполіції області Андрія Василика, правоохоронці продовжують шукати осіб, причетних до вибуху. З вчорашнього дня особовий склад представників поліції Тернопільщини переведений на посилений варіант несення служби. Хочу сказати, що зараз поліцейські проводять масштабні оперативно-розшукові заходи для того, щоб встановити особу цього злочинця. Також хочу звернутися до тернополян та жителів нашої області про те, що, можливо, хтось перебував чи рухався своїм автомобілем, який обладнаний відеореєстратором з 1:30 4 вересня до 3 години ночі. Це нас цікавить масив Дружба, вулиця Будного, а також село Петриків. Можливо, ви помітили підозрілих осіб і маєте відео про це чи будь-яку інформацію, зателефонуйте на лінію 102. Будинок Андрія Красуватого знаходиться в селі Петрики поблизу Тернополя. Про те, що на подвір'ї спрацювала вибухівка, поліцію повідомили вчора близько 8 години ранку. Про це повідомив черговий управління цивільного захисту населення Євген Іськів. А ось що пригадав сусід родини Красуватих Євген Голуб. Вибух був шумний, десь біля 8 ранку. І потім крики людини ми почули, вийшли на вулицю, ну, через декілька хвилин, тут вже сусіди стояли там. Чоловіка було нерозборчиво, але чути було, ну, дуже голосно такий мужський крик, і повиходило, і тут вже. Швидки довго чекали, хвилин 20, приїхало багато міліції, машин 5, може й більше відразу. Вчора до лікарні приїжджав проректор економічного університету Микола Шинкарик. Сказав, погроз Андрій Красуватий не отримував. Ні погроз не було, ні, я думаю, що не пов'язано з роботою, навіть не можу сказати. Ми в останні дні спілкувалися тільки по роботі, адже це початок навчального року, біля 9-ї мав бути на роботі. Я мав лекцію з 8 години. В 9:22 я вийшов з лекції і мені повідомили, що таке сталося. Тому, але університет працює в штатному режимі, немає ніяких абсолютно проблем. Поліція Тернопільщини розпочала кримінальне провадження. На місці вибуху правоохоронці знайшли записку. Подарунок від нас – «Моменто морі», ректор – «Моменто морі». Ми розглядаємо версії особистої помсти, версії вимагання коштів, версії десь, скажімо так, громадської діяльності тих людей, які могли постраждали і могли постраждати від цих вибухів. Подія може бути пов'язана з вибухом, що стався 3 серпня на вулиці Замковій у Тернополі, додав Олександр Богомол. Адже місяць назад, 3.08.19 року, до чергової частини Тернопільського відділу поліції нас надійшло повідомлення від лікаря травмпункту по вулиці Шпитальній про те, що з рваною раною кісті до них звернувся мешканець міста Тернополя, і ми мали подібну ситуацію. Близько 7:50 зранку по вулиці Замковій в місті Тернополі внаслідок вибуху невідомого пристрою, який лежав на капоті припаркованого автомобіля Nissan Qashqai, людина отримала подібні тілесні ушкодження, взявши в руки невідомий предмет, а в першому і другому випадку це були коробки, і в першому випадку ми чітко знаємо, що коробка похожа на подарункову. Богдан Буденчук, Світлана Шумна, Андрій Бодак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Також від сьогодні в Тернополі посилені заходи безпеки. Міський голова підписав відповідне розпорядження. Про це нам повідомила керівниця прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. За її словами, першочергово працюватимуть виконавчі органи, які координують діяльність освітніх, медичних, культурних і молодіжних закладів, а також діяльність установ і підприємств житлово-комунальної сфери. Сьогодні усім їм розіслали інформаційні листівки, як діяти у разі виявлення невідомих предметів. У них є 6 пунктів, каже Мар'яна Зварич. Зокрема, є пункти, що робити при виявленні підозрілого предмета на об'єкті, при надходженні погрози по телефону, пункт вибух на території об'єкта та інші. Сьогодні розпочали ремонт на ділянці дороги Тернопіль-Жванець-Ускалець під Волочиського району. Про це сьогодні повідомив голова Скалецької об'єднаної територіальної громади Петро Савончак. Подробиці далі.
Це дорога між селом Колодіївка і Скалотом. Працівники підрядної організації «Технобудцентр» укріплюють автошлях щебенем на двох ділянках по 200 метрів. Робота почалася і дорога Тернопіль-Жвалець за відрізку Колодіївка-Скалот ремонтується. За словами Петра Савунчика, на час ремонтних робіт дорогу розширили, зменшивши лісопосадку. Це зробили для того, щоб автомобілі змогли об'їхати цю ділянку. Вантажівки з кар'єру, який знаходиться поряд, наразі не їздять цим шляхом, каже Петро Савунчик. 3 вересня під час акції протесту заступник начальника служби автомобільних доріг області Юрій Іваниця розповів, скільки коштуватиме ремонт. Саме гірше – це дві ділянки. Одна з виїзду з кар'єру і далі трошки далі до Скалота. І вони потребують капітального ремонту. Я прошлий раз говорив, скільки це буде коштувати. Це буде коштувати 3 мільйони. Але ми вирішили їх зробити за рахунок експлуатаційного утримання, тому що якщо зараз оголошувати тендер, чи тоді оголошувати тендер, воно затягнулося б на 2 місяці. Вирішили зробити за експлуатаційне утримання доріг. Нагадаю, 3 вересня 70 осіб впродовж 20 хвилин блокували рух транспорту, ходячи по неврегульованому пішохідному переході поблизу аеропорту в Тернополі. Так люди зі Скала та сіл Підволочиського та Гусятинського районів вимагали відремонтувати дорогу Скалат-Гусятин-Жванець. 29 липня цього року на трасі Тернопіль-Жванець між містом Скалат і селом Колодіївка Підволочиського району люди на 3 години перекрили дорогу та не пропускали великогабаритний транспорт. За словами депутата Скалицької громади Сергія Сарабуна, тоді на акцію протесту вийшли 120 осіб. Вони вимагали від служби автомобільних доріг області відремонтувати 38 кілометрів дороги від Смиківців до Гримайлова. Слухання справи про скасування декларації на будівництво торф'яної котельні на вулиці Київська, 3С в Тернополі перенесли. Чергове засідання в Тернопільському міськрайонному суді мало відбутися сьогодні. Представники відповідачів Тернопільської міськради та відділу Держаркбудконтролю міськради звернулися з клопотанням відкласти розгляд справи. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. З клопотанням перенести слухання через зайнятість в інших судах звернулися представники відповідачів Віталій Герняк та Оксана Зушман. Про це повідомила суддя Любомира Сливка. Проти задоволення клопотання виступив адвокат позивачки Юлії Мамчак Валерій Муж. Учасники справи та їхні представники були належним чином повідомлені про дату та час судового засідання. І відповідно повинні належно виконувати свої процесуальні обов'язки щодо відвідування судових засідань. Тому ми просимо суд відмовити задоволенні даного клопотання. Представник третьої сторони комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Антоніна Решетуха клопотання сторони відповідача підтримала. Представники відповідачів відсутність з поважної причини належним чином суд повідомили і для всебічного розгляду матеріальних справ доцільно відкласти і розглядати на наступному засіданні з їх участю. Суддя Любомира Сливка клопотання відповідачів задовільнила. Суд постановляє ухвалу про таке відкладення, фактично оголошення перерви в судовому засіданні, виходячи із стадії судового розгляду. І дійсно до клопотань відповідачів долучені докази на підтвердження поважності їх наявки в судове засідання. Чергове слухання справи про скасування декларації на будівництво торф'яної котельні на вулиці Київська, 3С призначили на 10:30, 24 вересня. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Тернополянка Юлія Мамчак звернулася до суду із позивною заявою в грудні 2017 року. Позивачка просить скасувати декларацію на початок будівництва торф'яної котельні на вулиці Київська, 3С в Тернополі. Уже відбулося 6 підготовчих судових слухань і 2 слухання справи, повідомила Юлія Мамчак. Із першим протестом проти будівництва котельні громадські активісти вийшли в січні 2018-го. Сьогодні відбулася 6-та всеукраїнська акція «Let's help бабуся», під час якої волонтери в одному із супермаркетів Тернополя з 10 до 12 години пропонували пенсіонерам докомплектувати кошик, покласти ті продукти і товари, які вони бажають. Сьогодні зібрали 10 кошиків на суму 4,5 тисячі гривень, повідомила волонтерка акції Мар'яна Позунь. За її словами, покупку волонтери оплачують коштами Міжнародного благодійного фонду «Let's help» або за власний рахунок. Детальніше про це в сюжеті Богдана Буденчука. Це один із супермаркетів Тернополя. Проводити у ньому зйомку нашій знімальній групі заборонили. Зустрічаємо 69-річну пенсіонерку Ганну Булку.
на виході із супермаркету. Вона каже, що має пенсію 2000 гривень. Сьогодні її волонтери придбали товарів на суму 216 гривень. Жінка показує, що обрала. Морку купили, фарш купили, майонезу купили, шоколадку купили, рис купили. Ну і все. Хороший настрій, я не сподівалася такого. Я такого не можу собі дозволити. Кожен тиждень. 71-річній пенсіонерці Софії Павлік волонтери закупили товарів на 257 гривень. Я нічого не знала. Ми йшли з сусідкою, сусідка мені говорила за морку. Вона зайшла, подивилася і каже, акція. Ну, я пішла і вибрала товар, який мені предложили. Я купила конфети, сіль, шампунь, сир і моркву. У мене 2000 пенсія. Ви знаєте, пенсіонер не може, тому що йому треба і заплатити комунальні послуги, треба якісь лікарства купити. Ну і треба ще щось з'їсти, ну, щоб щось купити дороге, то звичайно пенсіонер не може купити ні кожен тиждень риби, ні кожен тиждень м'яса не може купити. Волонтерка Мар'яна Позунь каже, закуповує товарів приблизно на 200-250 гривень. Показує чеки. Сьогодні у супермаркеті працює четверо волонтерів. Ми просто оцінюємо, бабуся старша, літня, ходить, приглядається. Видно, що вона просто шукає десь акції, скидки. Ми підходимо, представляємося, що ми є волонтерами благодійного фонду Let's Help Бабуся. І сьогодні ми пропонуємо оплатити її покупку і добрати щось, що вона бажає. Тобто масло, ковбаса, риба, будь-що. Звичайно, спочатку люди це не вірять, відмовляють нас. Всі ми колись будемо старшими літніми людьми, і невже ми впевнені, що в нас буде безпечна старість. Тому варто робити добрі справи, і колись в житті щось хороше в нас відбудеться. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Цього року акцію підтримали волонтери із 33 міст України. В регіонах діє 53 локації, безпосередньо в Києві 43. Акцію проводить благодійний фонд Let's Help із 2018 року. За цей час до акції долучилося більш ніж 700 волонтерів із понад 30 міст і сіл України, повідомила Мар'яна Позунь. За її словами, загальна сума, що була витрачена на оплату чеків – 400 тисяч гривень. Фонд Let's Help, що у перекладі з англійської означає «давайте допомагати», був створений для допомоги людям похилого віку у 2015 році, каже Мар'яна Позунь. І тернопільський рятувальник Святослав Зведенюк здобув перше місце в обласних змаганнях «Найсильніший пожежний рятувальник Тернопілля». Змагання стартували сьогодні, участь у них взяли 105 осіб. 21 команда змагалася за міжнародним форматом «Firefighter Combat Challenge», що означає «бойовий виклик пожежника», як це було, Марія Котенко бачила. Стартували рятувальники на базі управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області. Протягом 7 годин учасники змагатимуться у кількох видах змагань – це індивідуальні, особисті, парні тандеми та естафети. У кожній команді по 5 рятувальників. Учасники мають виконати спеціальні завдання на швидкість, розповідає головний суддя змагань Назар Міщук. Це робота реальна, наближена до подій, до тих ситуацій, які виникають у нас в роботі повсякденному житті. Захисник в бойовому одязі і спорядженні, в засобах індивідуального захисту органів дихання, в апаратах повинні пройти дистанцію. Це по висоній драбині, піднятися в вікно третього поверху, підняти далі вагу, яка має приблизно 19 кілограм, положити її відповідно умовний ящик, спуститися на низ. У цьому виді змагань ударами кувалди потрібно перемістити балку вагою 72,5 кілограми на відстань 1 метра. Погасити уявну пожежу та перенести 80-кілограмового потерпілого манекен на безпечну відстань, а саме 30 метрів. Едуард працює рятувальником 3 роки. На змаганнях представляє аварійно-рятувальну частину. В формі в бойовці це і включеним апаратом це є важко, бо дихалка забивається, що ти так дихаєш спокійно, а коли ще апарати в тебе легені, м'язи легенів ще задіюються, це в два рази складніше, ніж так просто пробігти в футболочці чи в шортах. Більше бойовка, десь 30-40 кілограм, то все ще на собі треба вино тягати. Воно цікаво і виносливість.
і сила, і в роботі воно дуже, ну, азарт іде. Звиденюк Святослав із 2-ї пожежно-рятувальної частини. 9-й раз бере участь в обласних та всеукраїнських змаганнях рятувальників. Брав участь з 2016 року. Це Київ, Рівне, знов Київ і був в Львів. Це формат змагань, як я знаю, наші колеги Рівне і Київ вже займалися раніше ним, а потім воно вже пішло по Україні, коли вони внесли в свою лепту на те, щоб розповсюдити те. Це Firefighter Combat Challenge. Таке прийшло в нас зі Штатів, з Канади. Польща, можливо, там займається, чесно, я не знаю. А, так, займається. Їздили ми на змагання туди. Тобто це світовий формат. Правда, в нашій федерації на то немає, але я думаю, все якби в перспективі. Михайло Боровий працює у 12-й пожежно-рятувальній службі у Теребовлі. Відносно складно, враховуючи ту ситуацію, що дуже сильні вправи. Випробування, великі дистанції, важкий наш потерпілий і особливо підйом по висувній драбині. Але з іншої сторони, це наша робота, розумієте? І навіть чи потерпілого виділити, чи піднятися по висувній драбині, ми це використовуємо практично на кожному виїзді пожежі. Так що, повірте, це дуже важко. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. За підсумками змагань, перше загальнокомандне місце отримала команда Гусятинського району, друге – у Теребовлянського району і третє здобула команда Заліщицького. Firefighter Combat Challenge – змагання із професійної підготовки пожежників, що фінансується із федерального бюджету США і проводиться за сприяння університетів на базі фізіологічних досліджень в галузі охорони здоров'я, розповів головний суддя змагань Назар Міщук. За його словами, ці змагання стали міжнародним спортивним турніром, участь у ньому беруть пожежники з усього світу. Основна мета Firefighter Combat Challenge, каже Назар Міщук, сприяти фізичній підготовці пожежників. Такі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Завтра о 7:30 про події в області вам розповідатиме Марія Котенко. А я бажаю вам мирного вечора і до зустрічі тут завтра.